Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Східні мотиви у творчості багатьох художників з'являються лише за умови глибокого проникнення культурою особливого народу. Тож про східну культуру спілкуватимемося з Оленою Зазімко, художницею, та Едгаром Девлікамовим, заступником муфтія духовного управління мусульман України, імамом ісламського культурного центру міста Дніпро. Вітаю вас, шановні гості. Насправді це дуже добре, що ми сьогодні говоримо про схід, про таку особливу культуру, про тих людей, які, мабуть, дуже довго споріднювалися з цим світом. Вони завжди були такі, от знаєте, зсередини, не зовні більше, так, а, мабуть, це люди, які дуже довго розуміли навколишній світ. І от я хотіла запитати вас, чи думаєте ви, що східним слов'янським народам не так зрозуміла культура Заходу, наприклад, і що ось та спорідненість, вона трошки втрачається? Як ви думаєте? Ну, спочатку, мабуть, у вас, Едгар. Значить, ми будемо сравнювати слов'янські народи Востока і Запада для культури? Хотілося б, знаєте, схід, можливо, схід із Заходом взагалі. Можливо, хотілося б поговорити, як вам тут живеться у місті слов'ян. І взагалі, чи добре ви спілкуєтесь з людьми, так? Наскільки вас приймає та культура? Як представитель восточної культури? Так, так. Да? Но я думаю, что Восточная Украина вообще, она ближе по своей культуре к Востоку, чем даже к Западу. И это не случайно. Мы, если обратимся в историю, мы увидим тесный контакт постоянный украинского казачества, например, с Крымским ханством. Там было все, там были и войны, и мир, и договора, и известное даже произведение «Запорожец за Дунаем» рассказывает нам, как запорожские казаки получили приют у османского халифа за Дунаем. Находясь там, были под защитой османского халифа. Иначе говоря, две истории, восточная и украинская, непосредственно соприкасались уже давно, веками, не один, не два века, а более. Отсюда мы видим даже переход некоторых слов, элементов одежды просто в нашу культуру, украинскую культуру. Например, давайте вспомним слово «майдан». Это персидское слово, ну, оно есть и в арабском языке, и в тюркском языке. То есть это слово, которое есть и у нас, это площадь. То есть элемент какой-то градостроения, который принесли восточные или ближневосточные народы в Украину. Слово «сундук». Это чисто арабское слово, все мы знаем сундук, не будем переводить. Так. Цукор, украинское слово, взято с арабского «суккер». Сахар так и есть. І можна ще довго приводити. Ще багато чого, так? Тобто, ну, взагалі, спорідненість є така, так? Спорідненість, так. Є однозначно дві таких великих цивілізації, ну, культур, контактували з собою. Було, як я сказав, все, і хороше, і плохое. Але, тим не менше, ми бачимо, ну, навіть, мабуть, і по внешності іноді можна побачити українську внешність, зовсім таку схожу, близько, дуже какой-то тюркский, например, там, или это смуглая кожа, да, или даже может разрез глаз. Поэтому я бы не отдалял бы эти две культуры, когда говорил о вот этих вот общих моментах. Так, тобто будемо говорити про спільне, про загальне, так? Да. А якщо вже так, ми перейдемо до сучасності більше, так? Бо ми говорили про минуле, а от в сучасному світі, як вас сприймають? І чи доводиться вам доводити щось можливо, особливе українському народові, чи ні? Чи навпаки, ось та спорідненість, вона і зараз відчувається, вона є на сьогодні, і ви цим задоволені? Ну, я думаю, что если какой-то человек отличается определенным мировоззрением, это ни в коем случае от другого человека, то есть это ни в коем случае не должно быть какой-то линии конфликта, по крайней мере, для образованных людей. И так оно и на практике и получается. Если перед тобой образованный человек, то вы найдете, скорее всего, с ним больше точек соприкосновения. Например, меня лично, как мусульманин,
мусульманина, например, живущего в Украине, украинца, мотивирует аят священного Корана, в котором сказано, мы сделали племена и народы для того, чтобы вы познавали люди друг друга. Это как бы цель творения, одна из целей творения, вот такими нас разными, для познания. Поэтому я воспринимаю всегда с удовольствием общение с... я никогда не разъединяю себя с украинцами, я украинец, я родился в Украине, я вырос в Украине, поэтому... но мне интересно, я стал таким как-то между той культурой, например, по отцовской линии там, и по материнской линии украинцы. Я вот между стараюсь, и у меня это, я думаю, получается, и я могу быть украинцем. А могу быть і не українцем, коли в залежності від обстоятельств. Ну, бачите, як добре. Так, да. Добре, що людина може настільки прилаштуватися до різних умов. Ну, це, мабуть, тому що є коріння і від мами, і від тата. Так. Ми, от ви сказали, що насправді добре, що ми можемо поєднувати так між собою ту культуру, чи взагалі ті знання, надбання. А сьогодні якраз ми будемо говорити про культуру, про ось те, що є у нашій студії, те, що ми можемо побачити, ось ці чудові роботи, роботи художників і художники, які писали не просто так, а тут є зашифровані навіть цитати, і ми теж про це сьогодні поговоримо. Олено, що тут у нас написано, чи можна зараз про це сказати, і як дивитись на цю роботу, як можна спостерігати за тим, як пишеться, так, ось каліграфія, з чого вона з'являється, як вона правильно повинна бути розташована на листку на такому, тобто взагалі все, що стосується таких робіт. Розкажіть нам трошки. Хорошо. Хороший такой объемный вопрос. Я бы хотела сказать, что вот эти работы, которые в студии представлены на мольбертах, это как раз и есть соединение Востока и европейского искусства, потому что по классике вот у нас есть бумажечки такие, которые вот просто каллиграф пишет. Вот. Ага, тут ще вот ми так. Можемо побачити, як это, можна тренуватися. Це не тренування. Ні, це не тренування? Написано, да, що теж написано. Так, а що тут це написано? Можете нам розшифрувати? Ну, може бути, Ігор Ахатович нам розкаже, що то, що тут написано. Ну, як ви читаєте? Так. Оно отличається... Ащемсу аджмалю фі роб. Ну, здесь, наприклад, сонце прекрасніше всього. В лике Господа, что-то, то есть, когда мы говорим о восточной культуре, мы говорим о каком-то преобладающем вот в этом народе явлении. А как мы знаем, историк, один из историков, Хантингтон, он говорил, что каждый народ вот, чем-то вот таким скрепляющим, цементным, вот, делающим монолитным, есть эта религия. Поэтому потом, после того, в зависимости от того, какая религия есть у народа, у него уже будет и пища, и одежда, и искусство отображать его мировоззрение религиозное. Поэтому вот в творчестве сирийского художника мы увидим такое поеднание, да, например, каких-то мотивов природы, вот там, например, солнце и Господь. Там, да, или там, что-то религиозного, отражающее его именно внутренний мир. И часто, очень часто в его работах есть религиозный мотив. Хотя есть и мотив, например, любви. Есть вот произведение вот внизу. А ми зараз побачимо. Да, я хотіла би показати любовь. Ближче, тому що це насправді дуже цікава робота. Тут є теж зашифровано. Тут одне слово просто. Одне слово, состояще із трьох букв: хуб, любов. Написано со всех просто сторон, во всех направлениях. Можно дуже задумываться гарно. О том, что такое любовь, насколько это перетекающее понятие, и сколько оно всего включает в себя. Если говорить о любви с точки зрения восточной культуры и ислама, то любовь может быть как межчеловеческая, а также между человеком духовной и Богом. Угу. Поэтому вы можете вот именно только вы... Почему, наверное, он написал так работы? Много любовь, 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 и все это вот так вот заплел. Многогранность такая. Вот, наверное, потому что слово «любовь» трудно описать,
Да, і от він вирішив його нарисувати. Ну, справді, так да. Все переплилося. Бачимо багато тут символів. Одразу можна не зрозуміти, що тут щось написано. Ніби здається, що ніби от якесь, ну, не знаю, дерево, можливо, чи щось. Є початок, є кінець. Можливо, це велике коріння, можливо, тут крона. Тобто, хто дивиться, то бачить, мабуть, щось своє. Але в будь-якому випадку таке гарне поєднання із об'ємом ще, не просто так. Тобто, тут видно, що є світлі тони, є золоті, є на чорне тло. Тобто ми бачимо, що багато чого тут такого зашифровано. І, мабуть, філософська складова – це основа творчості. Однозначно. Я думаю, ви дуже красиво сказали. Це прям шедевр. Передали цю роботу. Така от любов. Ми трошки зараз її відставимо, так? А будемо дивитись на ті роботи, які представлені ось тут у нас. Вони теж дуже багато пищу для розмишлення дають. Дуже багато можна про них розказувати. При тому, що от в цій роботі у нас теж одне слово «О мій Господь». А в цій ціле зречення з Корана, яке мог би розказати Барахатович, теж дуже красиво і ємко. Я бачу тут аят, стих священного Корана. Большими буквами, от цієї великої каліграфії, написано «Откровение внушаемое». Тобто, кожен пророк, Бог внушав йому священне писання. Тобто, «Откровение внушаемое». І маленькими вже буквами написано, що он, пророк, не говорить від себе, поистине, це «Откровение внушаемое». То есть обычно пророки, когда приходили в народы, народ их отвергал. Отвергал по той причине, ну, не хотел каких-то изменений и каких-то норм религиозных. Ну, может быть, не разумел. Не разумел, да. И там, называли его сумасшедшим, поэтом и так далее. И тут приходит такая вот свыше такой стих, аят, отрезвляющий разум человеческий, говорит, он не говорит от себя. Это, истина вот такая. И здесь, как мы видим, от второго, можно так сказать, не от первого лица идет, или выражение идет от первого лица, но говорится о втором лице, о нем. То есть здесь не оправдание самого пророка, который бы сказал, примите меня пророком, я все-таки вот такой и есть. Нет, здесь сам Бог говорит, он не говорит от себя. И так было со всеми пророками. А от з приводу тих робіт, які є у нас тут, ось ми бачимо, що тут теж є так все заплетено, це теж букви, мабуть, я розумію, так? Це теж каліграфія. Це букви, це слова і навіть предложення. Тобто, да, я зараз мені трудно сказати. Це свобода. Свобода, да? Да. Значить, свобода просто да, хуррія. От, коли ви мені сказали, я сразу починаю сразу читати. Хуррія, хуррія, хуррія. Це звідкись починається, мабуть, так? Це ось тут ви в колі читаєте? Чи везде. Це всі? Оно везде. Везде опять переплетено. Тобто там чотири буковки хуррія тум. Тобто, і вони переплетені таким вот. Я одразу якось, я розумію, що східне мистецтво може бути ось таким дуже гарним і воно зрозуміло для усіх. Це теж хуррія. Да. Це теж свобода. Це одне і те ж слово, просто воно по-разному трактовано. Композиції і впечатлення, звісно, на поверхності зовсім другої. Ну, просто надзвичайно це все бачити. Скажіть, будь ласка, це один такий художник, який прописує каліграфію таким чином? Чи це взагалі є такий стиль написання таких робіт? Я думаю, что классический шрифт – это вот то, что он делает, таких людей много, а вот это более личностное что-то, это соединение его видения своей классической культуры и европейского искусства, и вообще отношение к жизни, и его видение цвета и композиции, и его вкус, личные качества человека как художника выражаются в этих композициях. То есть это уже более индивидуально. А скажите, пожалуйста, вот что... Могут быть похожи, но... Если людина не знает, ну, не вмеет читать, так? Чи вона зможе, почути, побачити, відчути щось для себе, так? Якщо ми дивимося, от європейці, наприклад, так, ми не знаємо. Ми не навчилися читати, але нам подобається, як самі букви описані, як вони оплетені, підхід до мистецтва і взагалі художнє бачення цієї людини. Акуратність, вот эта акуратність, так. Тонкость, изящество, оно подкупает и оно завораживает. И будь ты европейцем или восточным человеком, все равно ты увидишь в этом что-то, душа твоя почувствует.
какие-то тонкие вибрации. Я думаю, так, що я тут... на своем примере, я думаю, что, Юля, вы тоже это ощущаете. Так, это так. От, ты тримаешь в руках такие работы, и ты розумієш, наскільки це просто дивовижно, це зробити дивовижно, взагалі. Так? Да, так. А з приводу взагалі от, східної культури, от хотіла, ви багато чого вже розповіли про неї. Я дивлюся, як люди розуміють те, що написано, скільки вони вкладають в свою роботу. Тобто одна робота може писатися, може там годинами чи там днями, наприклад, так? Тобто ну, це ось достатньо швидко. Швидко так працюють? Чи це ось... дуже заворажує, наскільки швидко, качественно, красиво, ізящно, точна рука, ну просто чоловік цим займається не один день і практикує це постійно. Зараз ми ще побачимо, я не знаю, чи правильно я тримаю. Правильно. Правильно? Правильно. Так. От видите, а ви говорите, що ви не розумієте. Ви чувствуєте. Що тут написано? Скажіть, будь ласка, як це можна розшифрувати цю роботу? Так. Чуть-чуть сюди. Я. Ага, на всек єсь. Салах лікей нас. Я увидел, я не могу, здесь однозначно есть предложение. Аслех на всек. О, отлично. Исправь себя перед тем, как ты хочешь исправить людей. Ага, так, отакі цитати. Ви бачите, скільки тут зашифровано всього цікавого. І кожній, мабуть, людині варто було би дізнатися, що написано на цій роботі. Можливо, обогащає це. Так, можливо, є переклад. І от мені здається, що тут варто було б писати переклад. Я думаю, цінителі цього іскусства, коли вони його побачать, і їм достатньо буде один раз узнати, що десь написано, після чого вона буде у нього знаходитися в определеному місці, він буде смотреть и просто вот уже фокусироваться на этом рисунке, фотографировать его, и этот образ уже будет достаточен для того, чтобы вспомнить. Така зосередженість дуже серйозна, і таке відпрацювання каліграфії, чи воно притаманне от художникам східного стилю? Ось, Олена, розкажіть, будь ласка, трошки про це. От сама каліграфічна робота, да. Це так повинно бути? Наверное, так. Наверное, так? Отак? Да. Можливо. Що тут? Можливо. Ох. Юля, провокатор. Не знаю. Я вам скажу сразу. Например, арабские студенты, которые учатся в нашем городе, присутствовали на выставке, когда Елена сделала эту выставку. И примерно из 20 картин они могли то есть, распознать половину, процентов 60-70. Здесь то есть, уже дается, вот, художник берет на себя вот такое право, да, настолько закрутить красиво и видоизменить какие-то буквы, что элементы носитель буквы. Языка может не прочитать с первого раза. Да, ты заразумела. То есть он увидит, он однозначно я вижу ту букву, ту-ту-ту, но, например, предложение может сразу не захватить. Ну, я думаю, автор каждого искусства, будь то архитектура или література, или еще что-то, он берет на себя вот это вот право. Звичайно. Да? И, можливо, він сам розуміє, що він хотів написати так, а кожна людина вже дивиться на те, на свій світогляд, да. На своє бачення і може для себе зробити свою розшифровку. Да. Можливо, там з декількох букв зробити свої слова чи свої навіть речення. Так? Да. З приводу культурного обміну хотіла ще запитати вас, це останнє буде питання, як відбувається культурний обмін і наскільки цікаво вам брати участь у цьому процесі? В культурному обміні – це прекрасно. Це так обогащає і обращає тебе к своїй же культурі і робить життя сочніше, свіжіше, інтересніше. Так. Ну, ви ж не лише з цим художником співпрацюєте, так? Є багато різних митців, яких хотілося б показати, ну, творчість, яких хотілося б побачити, так? І насправді, ви подивіться, от ми сьогодні познайомилися і як збагатилися, насправді. Благодарю. Я ще хотіла вас запитати от, з приводу культурного обміну. От, чи вам вдається займатися такою діяльністю? І чи можете ви сказати, що є вже результати на сьогоднішній день? Звісно. В стінах Ісламського культурного центру преподають арабський язик, ісламську культуру. Це безплатні воскресні курси. Ми ежегодно проводимо мероприятия, посвящені Дню арабського язика. Арабський язик признан як язик ООН, один з официальных языков. И здесь мы устраиваем мастер-классы по каллиграфии,
И, конечно же, такие вот ищущие украинцы, которые ищут какие-то разнообразия в своей жизни, они приходят, они участвуют в наших курсах, в наших мастер-классах, и вот тут они учат язык, они начинают даже разговаривать, и вот тут начинается культурный обмен. Ну, на наших, например, лекциях интересно как лектору, так и слушателю, потому что, ну, действительно, есть постоянно какое-то сравнение, все познается в сравнении. Очень много вопросов, очень много интересных вещей мы постоянно для себя открываем. То есть есть место, есть площадка для этого культурного обмена. Ви знаєте, наскільки це цікаво, я думаю, кожному було би зрозуміло, якби вони потрапили до вас. Так, це двері відчинені, структурують як то мислення дуже сильно. І насправді так м'яко вклинюється, встраюється в тебе, що ти вже не замічаєш того, що воно у тебе є. Ну, це от ізящество, це підхід до чоловіка, це любов. Ну, людина стає багатшою. Намного. Ну, ось бачите, ми сьогодні навіть не встигли подивитися усі роботи, які ви принесли. Але я думаю, що це можна буде зробити, якщо вони потраплять до вашого культурного центру, то можна буде побачити набагато більше усього, що є зараз представлено. Але дуже дякую вам, що ви принесли з собою роботи, за теплу розмову. І сподіваюся, що ви ще не один раз будете в гостях у нашій студії. Дякую вам, Юля, большое. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.